Саме зараз маємо нагоду наживо бачитися разом із головою Шацької територіальної громади Сергієм Карпуком. Одразу забігаючи наперед, розкажу, що будемо говорити про відпочинковий сезон, який триває вже понад місяць фактично. Ну і зрештою, яка ситуація нині в Шацькій територіальній громаді, що стосується не тільки відпочинку, а й інших проблем наболілих. Про це не тільки з нами на зв'язку Сергій Карпук скайпом із Шацька. Мої вітання вам, пане Сергію. Вітаю, доброго дня. Ви знаєте, не дарма сказала, що про відпочинок і не тільки, але все ж таки, повертаюся до періоду вихідних, з'явилася новина фактично одразу, після того, як була субота-неділя, що в Шацьку небагато людей, але ті, хто приїздять, отримують повістки одразу від військкомату, або ж спростуйте, або підтвердьте цю інформацію, тому що, можливо, знаєте, чоловіки з сім'ями бояться їхати через це. Насправді, що це відбувається? Так, дякую. Наша громада, як область в цілому, потрапили на опрацювання силових структур, саме на виявлення диверсійно-розвідувальних груп, на виявлення інших протиправних елементів. Відповідно, в ході цього опрацювання були задіяні всі структури військові, а також і військовий комісаріат. І в межах опрацювання військовий комісаріат перевіряли і уточняли дані чоловіків, військовозобов'язаних, які прибували на нашу територію. Це було не постійно, а лише протягом тижня опрацювання. Ось так дійсно військомати могли запитати інформацію чоловіків, які проїжджали, уточнити і рекомендувати їм звернутися в військомат по місцю реєстрації. Тобто це не були якісь бойові повістки, це все робилося для того, щоб уточнити дані, а також додаткові фільтраційні заходи. На сьогоднішній день ніхто не зупиняє, не запитується військові білети, ніхто не перевіряє в плані військомату на нашій території. Іде точкове опрацювання, планове, ось немає роздачі на пляжах, ось тому все це було тільки мало тимчасовий характер. Добре, тобто тепер фактично, щоб заїхати на територію Шацька, потрібно просто, я так розумію, перетнути блокпости, ну і далі вже рухатися на відпочинок, так запитаю. От з території, пам'ятаєте, екологічного посту, нині там щось по-іншому у вас облаштовано, якщо ми в'їжджаємо в громаду? Так, там по-іншому сьогодні не працює екологічного посту, немає рекреаційний пост, ось не проводиться збір за відвідування національного парку. Але проводяться фільтраційні дані, все рівно потрібно знати, хто заїжджає на нашу територію. Це і безпека самих відпочиваючих, це безпека місцевих жителів. Ось тому, що ми розуміємо, під виглядом туризму може заїхати і людина, і інші протиправні елементи, які спроможні будуть зробити диверсію. Тому що це все робиться для нашої безпеки. Ви знаєте, я от одразу запитаю, а місцеві мешканці, які поселяють людей, які торгують пончиками, які працюють все життя в Шацькій громаді, вони знають, як працювати от з категорією людей повністю новою для них, правильно? Не постійними клієнтами, які кожного року телефонують. Чи є якесь певне таке, знаєте, роз'яснення? От я знаю, що поліція посилено працює в цьому напрямку, нещодавно про це говорив і очільник поліції в нашій студії. Ось як ви зі свого боку, як очільник громади, скажете? Звичайно, є посилена увага і з боку бізнесу, і з боку тих людей, які надають супутні послуги. Взагалі, навіть в мирний час обов'язком людини, яка сьогодні дає послуги з тимчасового розміщення, є реєстрація відвідувачів, це паспортні дані, місце, звідки він приїхав, ось і час перебування. Тому в теперішній час це є особливо актуальним. На це ми звертали увагу під час зустрічі з бізнесом, щоб кожен завів журнал такий, проводив реєстрацію. В разі необхідності людей, які викликають підозру, повідомляли поліцію, інші правоохоронні органи. Ось і також слідкували за людьми, за тим континентом людей, які до їх приїжджають. Крім того, населенням вже з перших днів війни постійно ведеться таке роз'яснення, що якщо вони бачать якихось людей, які викликають підозру або ведуть себе неадекватно, виголошують лозунги, які сьогодні суперечать єдності та цілісності нашої України, вони так само повинні повідомляти 102 або прикордонники, або інші силові структури.
Ну, але зрештою, от ви відчуваєте навіть от за підсумками цього місяця вже відпочинку, що людей є небагато. І, можливо, все ж таки, які причини бачите, чому люди, так знаєте, не їдуть на відпочинок? Може бути декілька версій. Це і близькість до кордону з Білоруссю, це і ситуація з коштами, це і ситуація з дорогою і з відсутністю пального, якого сьогодні, ну, треба ще десь пошукати, особливо поза межами обласного центру. Як ви аналізуєте? Так, дійсно, у нас на сьогоднішній час дуже невелика кількість туристів, які прибули на нашу територію. Ось, хоча погодні умови, спека, тепла водичка, вони всі сприяють для того, щоб до нас відвідувачі їхали. Тут декілька причин, і в кожного вона може бути своя, можливо, і декілька відразу в кожної людини. Найперше, це, звичайно, близькість до кордону з Білорусією. Ми бачимо і чуємо з преси, що сьогодні йде загострення, сьогодні недружня країна проводить навчання, ось, і це також викликає занепокоєння в місцевих жителів, а також людей, які би хотіли до нас приїхати. Це, звичайно, ця ситуація, трохи негативна реклама, яку дали щодо вручення повісток, але вже я пояснив попередньо, це мало такий тимчасовий характер. Ось, і, звичайно, ми розуміємо, що війна сьогодні вдарила по гаманцях кожної людини. Ось, і питання купити пальне, можливість приїхати на нашу територію, ну, сьогодні в кожної людини по-різному. Чи має вона цю можливість, чи немає. Ну, це основні такі фактори, які впливають на приїзд. А, звичайно, питання погодних умов, вони би також відігравали свою роль. Сьогодні це не є причиною неприїзду. Дивіться, от одразу, коли говоримо про зменшення кількості туристів, зрозуміло, що це і зменшення надходження податків до місцевої громади. Тобто ці фактори, вони зв'язані. Ви вже бачите приблизно ці процеси, які відбудуться з наповненням бюджету, який недоотримає коштів, правильно? Звичайно. Ми аналізуємо, розуміємо, що потрібно шукати тепер додаткові резерви, щоб покрити ці втрачені можливості. Ось, тому що це і зменшення кількості реєстрації фізичним особам-підприємцями, бо люди просто не розпочинають свою діяльність. Це і зменшення податку на доходи фізичних осіб, тому що зменшилась кількість найманих працівників. Це і туристичний збір, який ми розуміємо, що буде незначний. І інші податки, акцизний збір, все впливає сьогодні на наш бюджет і відповідно залежить від відпочинкового сезону. Але хочу сказати, поруч з тим, ту ситуацію ми прогнозували, шукаємо резерви. Сьогодні ми розуміємо, що бюджет треба виконувати, тому що люди на нас надіються, щоб отримати вчасно заробітні плати, щоб ми мали можливість допомогти і військовим, тому що вони так само розраховують і на бюджетні кошти, і взагалі на допомогу простих жителів. Ось тому хочу сказати, що стараємося і знаходимо можливість поки що виконувати бюджет і виконувати всі функції, які на нас покладають. От ви сказали якраз і про допомогу військовим. Я знаю, що ви співпрацюєте з багатьма волонтерами. Ось в цьому напрямку зрозуміло, що це таке, знаєте, прикордоння. І тут зрозуміло, що багато навіть на місцеву тероборону десь потрібно виділяти ці гроші, якось з ними співпрацювати. Ця праця триває, бо вона ж була від початку війни. Звичайно, триває. Постійно є звернення від військовослужбовців, які дислокуються на нашій території. Ось працюємо по-різному, працюємо і програмним методом, коли напряму виділяються кошти відповідній структурі для забезпечення їхніх потреб. Часто звертається до нас, нам не потрібні гроші, бо ми не встигнемо часто їх освоїти. Допоможіть обладнанням, матеріалами, пальним, що зараз актуально останній час. По можливості стараємося чути кожного, допомагати. Не все, звичайно, відразу, але допомогу надаємо. Крім того, звертаються і наші хлопці, військовослужбовці, які, відповідно, зараз перебувають в зоні бойових дій, ось, які йшли з нашої території. Так само адресну допомогу стараємося надавати, відправляти. Вчора, дякувати Богу, машина, яка закуплена коштом жителів нашої громади, відремонтована, поїхала на схід і виконує бойові завдання. По можливості допомагаємо, хоча, звичайно, потреба набагато більша, ніж є реальна в нас можливість допомогти. Я так розумію, що зібралася шацька громада коштами на позашляховик, так? На автомобіль, який такого характеру, який може допомогти на передовій. Ну, мені просили Volkswagen Transporter, це бус, пасажирський. Зібрали кошти на бус і відправили.
Ну, ми знаємо теж, нещодавно із Луцька відправляли такий же подібний бус для перевезення бойових комплектів і, знову ж таки, і військових. Але, знову ж, є ще інший бік медалі. Потрібно допомагати і внутрішньопереміщеним особам. Незважаючи, пане Сергію, на близькість до кордону, все ж таки з Білоруссю, у вас живуть люди, які приїхали з гарячих точок. Скільки ось на даний момент? Дехто ж поїхав, але скільки є таких людей? Хочу сказати, що кількість зменшилась. З настанням потепління більше зараз людей проживають, які мають можливість себе утримувати і, відповідно, оплачувати і проживання, і харчування. Але ще десь біля, в районі 500 людей знаходяться на нашій території. Ось звернень не поменшило, тому що люди так само мають свої потреби, звертаються тепер вже частіше і місцеві жителі, тому що нема можливості поїхати, заробити кошти і, відповідно, утримати свою сім'ю. На даний момент волонтерський центр наш працює, працюють дівчата, які фактично на добровільних засадах стараються почути кожного і допомогти. Допомоги зараз надходять набагато менше, ніж це було в перші дні, тому стараємося десь рівномірно розподілити той ресурс, який нам надають, тому що це ніхто його не закупляє, ніхто його не передає. Це все, що нам дають волонтери, ми далі маємо можливість тими ж речами чи продуктами харчування допомогти людям, які зараз є на нашій території. Пане Сергію, але все ж таки, бачите, і ми в місті зрозуміли, що трішки менше надходить волонтерської допомоги. Раніше у вас теж було чимало партнерів, які, якщо я не помиляюся, з німецького міста направляли допомогу до Шацька. Чому така ситуація? Люди трошки видихлися там поза межами України, в Європі. Як ви думаєте? Так, я думаю, що вже в більшості повертаються до своїх проблем, до свого життя, до питання. І сьогодні достукатися повторно, попросити, і щоб нас підтримали, складніше. Ось. Але, звичайно, не скажу, що якась є критична ситуація, все рівно справляємося, все рівно є проблема і знаходяться люди, які допомагають її вирішити. Ось. Але те, що, можливо, невчасно і не завжди ми маємо можливість допомогти тим людям внутрішньопереміщеним, які є на нашій території, ось зараз є в наявності, тому що дехто приходить, думає, ну це як в супермаркеті, можна прийти, вибрати все, що хочеш. От такої можливості немає. Але основне, необхідне, звичайно, забезпечимо. Голодним ніхто тут не буде і так само без засобів індивідуального гігієни або без самого необхідного не залишиться. От ви знаєте, треба фактично навіть віддати належне і тим місцевим людям, тому що ми розуміємо, так? Завжди була більша можливість заробити, коли приїжджали туристи, правильно? Тепер зі зменшенням туристів місцевим треба думати, де ж то знайти кошти, щоб прогодувати свої родини. Ходили по гриби, ходили по чорниці. Тепер заборона ж діє на відвідування більшості кількості лісу, правильно? Але все ж таки, як домовилися з обласною військовою адміністрацією, куди ходити можна? От я знаю, що і щодо околиць села Прип'ять, якщо я не помиляюся, ще там інші околиці, які дозволені на відвідування лісу і збирання ягід. Яка там історія? Так, ситуація наступна. Близькість до кордону, яка є на території Шацької громади, вона спричинила до того, що Радою оборони було прийнято спочатку рішення повністю обмежити відвідування лісів з метою збору декорацій на всій території Шацької громади. Однак після звернень, після додаткового опрацювання, консультацій з військовими, частину сьогодні лісів дозволили відвідувати. Це насамперед околиці Шацька, ті, що південніше від нього. Це околиці Грабове село, околиці села Прип'ять, околиці села Залісся, все, що нижче кордону з Республікою Білорусь. На сьогоднішній день частково, за погодженням з військовими, дозволено відвідувати. Ось тому це якась можливість дійсно тим людям заробити, покращити своє фінансове становище. Але все рівно основна частина і ті села, які дійсно знаходяться в межах лісів, сьогодні відвідування там заборонено в зв'язку з близькістю до державного кордону Білорусі. А ось дивіться, яка ситуація, якщо там є, знаєте, в близькості поля або ж якісь масиви для випасу худоби. Ну ось тут такий момент. Є узгодженість з мешканцями тих сіл? Як вони мають діяти в таких ситуаціях? Чи були такі звернення до вас?
Так, були звернення, було питання перегон худоби. Сьогодні це вирішується нормально і швидко. Ми постійно маємо комунікацію з військовослужбовцями, ми знаємо, за яку територію і хто відповідає. Відповідно, під час звернення обов'язково входимо в взаємодію з військовослужбовцями, радимося і отримуємо від них або схвальну, або не схвальну відповідь. Ось тому все погоджується, співпраця налагоджена. Ось, і при зверненні люди мають можливість вже конкретно отримати відповіді. Є випадки, звичайно, коли відповідь негативна, оскільки там десь близько до пунктів дислокації, до інших інженерних споруд. І люди тоді, коли все добре, отримали погодження, працюють. Коли ні, починають шукати далі, як можна вплинути, ось чому Шацька селищна рада не відстоює інтереси. Хоча ми пояснюємо, що є позиція військових, і з тим сьогодні треба рахуватися. У нас війна, ось, і треба розуміти. Дивіться, пане Сергію, ви знаєте, десь, мабуть, тиждень, плюс-мінус півтора тому говорилося з боку Білорусі, що вони дозволяють ось цим приближеним селам, нашим українським, збирати на території лісів, які спільні. Знову ж таки, я повернуся до ягід та грибів. І ось навіть очільник поліції в цій студії казав, що цього категорично робити не можна, щоб люди не перетинали цю межу. Що це може бути маніпуляцією і заманюванням наших мешканців туди. І що там є небезпека. Ось тут люди розуміють про цю небезпеку, чи хтось наважується. Бо я, знаєте, зі свого боку скажу, навіть озеро Пісочне, яке фактично дуже близько до кордону, через ліси можна було колись з мого дитинства перейти до Білорусі, шукаючи ті самі гриби, відпочиваючи. От навіть такий, знаєте, спогад дитячий залишився. Тобто це все дуже близько. Як люди? Чи розуміли про цю небезпеку? Чи хтось наважується туди ходити? Скажу, протягом останнього періоду, останніх двох тижнів, не було жодного випадку щодо порушення прикордонної зони. Там, звичайно, є можливості зібрати ягоди, але люди в нас адекватні, вони розуміють. Вони розуміють ситуацію, розуміють, що загроза все-таки є. І недооцінювати сусідів ми не можемо. А таке рішення, яке було відповідно озвучене, я рахую собі, має такий популістичний характер, показати, що вони... Ну, фактично ні при чому в цій ситуації, яка зараз складається. Ось тому я вважаю, на це вестися не можна і дотримуватися правил, які сьогодні встановлені військовими. Дивіться, пане Сергію, я ще можу перепитати. Ми сьогодні в наших новинах спростовували інформацію і чутки, які ширилися мережами, про те, що вже зайшли диверсійно-розвідувальні групи з боку Білорусі на територію України, і знову ж таки, ну, і на вашу територію громад, які є прикордонними. Тобто десь такі чутки є. Є чутки, що там майже вже Шацьку громаду евакуюють і вивозять. Насправді, от яким джерелам сьогодні довіряти? І, ну, ось, я знаю, що була така спроба, знаєте, російських диверсантів зламувати сайти громад, то я впевнена, що ви теж знаєте про ці моменти, як сьогодні можна довіряти офіційним джерелам. Ось навіть, наскільки я пригадую, ми говорили з Олегом Кухом, від перших днів війни Любешівський сайт їхньої громади був зламаний і декілька днів просто висів. Що тут з джерелами інформації, щоб люди не панікували і знали правду? У нас єдине правильне джерело інформації – це Збройні сили України. Це прикордонна служба, з якою є постійно контакт. І в разі небезпеки, в разі якихось дій, які потребують нашої уваги, вони нас повідомляють. Ось тому мешканці громади, вони будуть, звичайно, повідомлені. От я кажу, ну, наші військовослужбовці, які нас заступуються, війна не почнеться швидко за 15 хвилин. І так просто пройти сюди техніки, дякуючи нашим військовим, яким підготовилися, ворогу не вдасться. Ось, і не треба, щоб вони туди заходили. Дякуючи нашим, ще було там. Я завжди, знаєте, маю таку якусь впевненість, що не наважаться піти, зважаючи на нашу місцевість і вашої громади, зокрема. Погодьтеся. Звичайно. Ви знаєте, інші є так. Питання наболілі, які стосуються життя громади. Ви знаєте, от все воно взаємопов'язано. Війна повпливала на всі процеси, які би дали би розвиток громаді. Я впевнена в цьому. От ми всі свого часу, пам'ятаєте, переживали за проект каналізування Шацька, коли впроваджували міжнародний проект. Знову ж таки, зараз є проблема з завершенням проекту щодо очисних споруд. Якось тут життя громади налагоджується і триває в цьому напрямку, в такому, знаєте, побутовому.
Життя налагоджується, якщо взяти взагалі побутову ситуацію в нашій громаді. Ми сьогодні не зменшили жодних послуг, які надавали місцевим жителям. Нас часто вивозяться тверді побутові відходи, прибирається селище, коситься. От, максимально робимо все, щоб людям нашим було тут перебувати комфортно. Як і людям, так і туристам. Організовується прибирання, ну і таке інше. Щодо проєктів, звичайно, розуміючи стан в країні, сьогодні багато проєктів позакривалося і вони не реалізовуються. Тому що є десь і питання проплат, вони не проходять. Сьогодні капітальні видатки у нас не йдуть, вони не проплачуються. І враховуючи ці фактори, проєкти просто зупинилися. Щодо основного проєкту, який є на нашій території, це каналізування, от, хочу сказати, він був призупинений, тому що не розуміли, яка буде ситуація на нашій території. Ось, і фактично будівельні роботи деякий час були призупинені, і тільки зараз починається їх відновлення. Підрядник завозить техніку. От сьогодні проводяться консультації щодо проплат, тому що є необхідність швидкого завершення даного проєкту. І спілкуючись сьогодні з районною адміністрацією, з обласною адміністрацією, з підрядником, скрізь є однакова думка, однакове бачення продовжити проєкт і старатися максимально його реалізувати і закінчити вчасно. Підрядник вчора приїжджав до нас, ми зустрілися, проговорили, що потрібно для початку. Зараз Шацька селищна рада вишукує ресурс в межах 4 мільйона гривень, щоб проплатити технічні умови і повністю закрити питання електрифікації очисних споруд. Я думаю, що до середини липня нам це вдасться зробити і проєкт запрацює по-новому. Ну, а взагалі, як ви думаєте, тепер цей період війни, наскільки він відтягнув взагалі завершення процесу з каналізуванням? Тому що він же ж триває не один рік позаду. Я думаю, що якби не було військових дій, от не було війни в нашій країні, ми б зараз би вийшли на етап перевірки діяльної перевірки роботи даної очисної системи. Пройшла би пусконалагоджена робота, а далі це фінансовий звіт, це робота аудиторів щодо справності системи, щодо недопущення порушень при роботах і в подальше введення в експлуатацію. На даний момент ми виходимо тільки поки що на завершальну стадію. Це обладнання, це встановлення, це вже пусконалагоджена робота. Ось і це, звичайно, на півроку відтягнуло. Якщо стан справ в нашій громаді буде такий, як він є зараз, тобто на нашій території мирно, у нас немає активних бойових дій, я думаю, що до кінця року даний проект буде завершений. Дивіться, але ж не тільки, як то кажуть, на паузу поставили ось цей проект, який потрошки відновлюється. Ми всі пригадуємо будівництво величезної спортивної бази на території Гарту, яка могла би бути тренувальною базою для спортсменів і проведенням міжнародних змагань навіть таких. Що тут за ситуація? На даний момент база відпочинку Гарт працює, але проект у нас призупинений. З минулого року залишилося неоплачених майже половина робіт, це близько 10 мільйонів гривень, хоча були збудовані стіни, перекриття, ось інші об'єкти, які планувалися, також зроблені. Фактично половина об'єкта на сьогоднішній день реалізована. Але в зв'язку з тим, що не проходять платежі, капітальні видатки заборонені, немає фінансування на продовження проєкту, він зупинений. І коли буде відновлення, ніхто не знає. Тому що кошти – це 100% державного та місцевих бюджетів. Ось це не дає як питання по каналізуванню, де є міжнародна допомога і казначейство зможе оплатити за роботи. Тут трошки складніше. І прогнозувати, що буде далі з тим проєктом, ну, на даний момент я не можу. У нас є багато інших проєктів. Це є дороги, де були виготовлені проєктні документації, де проводилися тендери на визначення підрядника. Сьогодні все це зупинилося і ми не знаємо, коли продовжаться роботи, коли буде можливість. А враховуючи те, що багато сьогодні східних, південних областей дуже постраждали від військових дій, всі розуміють, що найперше фінансовий ресурс треба направляти туди, для того, щоб повернути людей до нормального життя. Ви знаєте, пане Сергію, я тепер вже навіть і не знаю, коли повернуться проекти Державного фонду регіонального розвитку. Ось якраз ви сказали про проект на Гарті. Це ж гроші місцевого і державного бюджету. Тобто фактично це тепер залишається тільки мріяти. Погодьтеся.
Звичайно, але ми не мріємо, ми оптимісти і надіємося, що в самих позитивних моментах, щоб війна закінчилася якнайшвидше, відновляться роботи. Ми, українці, зможемо знайти той фінансовий ресурс, тому що сьогодні Європа і весь світ допомагають нам, і вони дійсно на стороні України, і далі продовжити реалізацію проєктів. Ви знаєте, навіть більше впевнена, що вони чекають, коли в нас буде мир, і вони приїдуть побачити Шацькі озера і, можливо, докладуть зусиль, аби добудувати цей такий, знаєте, міжнародний спортивний центр. Ну, а тепер, ви знаєте, я ще повернуся до того, з чого ми починали, до відпочинку. От, зрештою, знаєте, ті, хто сьогодні от чомусь так говорять, що вам там, можливо, не так страшно, хоча ви там десь так ближче до кордону з Білорусією, ніж тим, хто сьогодні навіть з Луцька не може наважитися, аби поїхати на той день-другий на відпочинок. Ось, наскільки, ви знаєте, ви ж бачите ситуацію навколо, бачите наших хлопців військових, яких ми віримо, всіх, починаючи від тероборони, закінчуючи Збройними силами України, прикордонниками, наскільки безпечно можна організувати сімейний, кількаденний відпочинок на території Шацької громади, обравши собі, ну, всю, як то кажуть, купу наших прекрасних озер? Я можу тільки констатувати те, що на даний хвилину, що на даний день відбувається. На даний момент безпечно. Інформації про загрозу ми не маємо. Ось, звичайно, ми розуміємо, що стабільність тут ніхто не гарантує, і безпеку на завтра, післязавтра чи на тиждень вперед ніхто не буде гарантувати. Тому, звичайно, їдучи сюди, треба розуміти близькість до кордону. Але хочу сказати, вже пройшов дійсно літній місяць, і погода все сприяла для того, щоб люди змогли приїхати, десь оздоровитися, відійти від тої страшної ситуації, побути в безпечній місці з гарною природою, дійсно відпочити, набратися сил і далі їхати, відбудовувати Україну, допомагати нашим Збройним силам і наближати перемогу. Ось на даний момент у нас безпечно, нас не стріляють, у нас тихо, ось і все добре. Щодо порушень в комендантську годину, то тут як? Дотримуються цього? Ну, знову ж таки, і власники садиб, і власники тих прибережних місць, де, ми знаємо, завжди було гучно, і ми пригадуємо, скільки років підряд там були і дискотеки, і музика, і все. А ось тут як тепер? До комендантської, до 10-ї години, і все, зась, далі все зачинено? Так, ну, в 99% випадків дотримуються люди, дійсно розуміють, що у нас іде війна, що у нас гинуть хлопці. І сьогодні будь-які розважальні заходи, дискотеки, гучна музика, вони є недоречними. Приїхали, відпочили, покупалися, скористалися послугами, які є на нашій території, і цього достатньо. Ось, є, звичайно, випадки, коли десь хтось дозволяє собі, можливо, більше, ніж це необхідно, ніж це морально дозволено. Ось тому працюють наряди поліції, працює тероборона, працює добровільче формування, які слідкують за порядком, щоб дійсно виконувалися всі вказівки і закон, щоб виконувався, щоб до 10-ї години працювали заклади, а година часу була на те, щоб повернутися до місця постійного перебування, ось, і не порушувати комендантську годину. Ось, ми розуміємо, що люди є різні, вони приїжджають і десь, можливо, ведуть себе вільніше, ніж це можна в цей час. Але складних випадків, слава Богу, поки не було. Справляємося і вистачає зауважень працівників поліції для того, щоб люди зрозуміли і відповідно вели себе правильно. Пане Сергію, я вам дуже дякую за цей наживо скайп-зв'язок в ефірі 12-го каналу. Я впевнена, що все воно буде з роками і відбудується, і вся база гарту на території Світязя, і люди приїдуть в тій кількості, в якій це було завжди. Ну, а поки що маємо те, що маємо, чекаємо перемоги. Дякую вам. Мужності, терпіння і сил в роботі в Шацькій громаді. Дякую вам. Дякую всім глядачам 12-го інформаційного каналу. Нагадаю, що це був Сергій Карпук, голова Шацької територіальної громади. Говорили про ситуацію станом на 30 червня. Як дійсно сказав Сергій Карпук, можемо говорити про ситуацію близько до кордону станом от вже зараз, на зараз. Планувати, прогнозувати, що буде за тиждень, не можемо, але поки що там безпечно. І що найголовніше, там немає комарів. Про це теж говорив пан Сергій на початку. Тож, якщо плануємо свій відпочинок, то у нас є прекрасне Шацьке поозер'я. Будьте з 12-м інформаційним, не перемикайте. Побачимося з вами обов'язково.